Добрий день! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми познайомимось зі складом числа 10. Погляньте, будь ласка, на рядочок. У цьому рядочку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 квіточок. Одна біла. Та скільки блакитних? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Правильно, 9. Можемо сказати, що склад числа 10 – це є 1 та 9? Можемо, адже 1 плюс 9 дорівнює 10. Погляньте на наступний рядочок. У цьому рядочку також 10 квіточок, 2 білі квіточки і скільки ще блакитних квіточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Правильно, 8. 2 плюс 8 дорівнює 10. Отже, можемо стверджувати, що склад числа 10 – це також 2 і 8. Тепер дивимось ще на один рядочок. У цьому рядочку 10 квіточок. 3 білі квіточки і ще скільки блакитних квіточок? Правильно, 7. 3 плюс 7 дорівнює 10. Тобто можемо з впевненістю сказати, що склад числа 10 – це є 3 та 7. У наступному рядочку теж 10 квіточок. 4 білі квіточки та скільки блакитних? Так, 6. 4 плюс 6 дорівнює 10. Склад числа 10 – це є 4 та 6. У наступному рядочку теж 10 квіточок. 5 білих і ще, правильно, 5 блакитних. Можемо сказати, що склад числа 10 – це є 5 та 5. Можемо, адже 5 плюс 5 дорівнює 10. Добре, тепер дивимось на інший рядочок, в якому також 10 квіточок, 6 білих і скільки ще блакитних? 4. 6 плюс 4 дорівнює 10. Тому можемо сміливо казати, що склад числа 10 – це є також 6 і 4. У наступному рядочку бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 білих квіточок. Скільки ще блакитних квіточок? Правильно, 3. 7 плюс 3 дорівнює 10, тому склад числа 10 – це є також 7 і 3. Далі бачимо рядочок, у якому знову ж таки 10 квіточок, 8 білих і 2 блакитні. 8 плюс 2 дорівнює 10, тобто склад числа 10 може бути 8 і 2. І дивимось на наш останній рядочок. У даному рядочку 9 білих квіточок і лише одна блакитна квіточка. 9 плюс 1 дорівнює 10, тобто можемо стверджувати, що також склад числа 10 – це є 9 і 1. А тепер попрацюємо у наших підручниках. Розгортаємо сторіночку 82. Перше завдання – добери числа у клітиночки. На першому малюночку бачимо 10 чупа-чупсів. У верхньому рядочку 1 чупа-чупс. Скільки чупа-чупсів у нижньому рядочку? 10 мінус 1 дорівнює 9. У нижньому рядочку 9 чупа-чупсів. На наступному малюнку бачимо 10 годинників. 3 у верхньому рядочку. І ще скільки у нижньому? 10 мінус 3 дорівнює 7. 7 годинників у нижньому рядочку. На наступному зображенні бачимо 10 телефонів. 5 телефончиків у верхньому рядочку. Скільки у нижньому рядочку телефончиків? 10 мінус 5 дорівнює 5.
Тепер дивимось на м'ячики. Бачимо 10 м'ячиків, 2 з яких у верхньому рядочку. І 10 мінус 2 дорівнює 8. 8 м'ячиків в нижньому рядочку. І на останньому малюночку у першому завданні зображені літачки. 10 літачків всього, так? 4 літачки у верхньому рядочку. 10 мінус 4 у нижньому рядочку залишається 6 літачків. У другому завданні бачимо магічний будиночок зі складом числа 10. 10 можемо отримати, додавши 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1. Тепер нам потрібно доповнити вітрячок, використовуючи наш чарівний будиночок. Склад числа 10 може бути 1 і 9, 2 і 8, 3 і 7, 4 і 6, 5 і 5. Тепер виконаймо завдання 3 на сторіночці 83. Доповни речення. У мами киці 10 кошенят, 4 білих та скільки руденьких? 10 мінус 4 дорівнює 6. Отже, у мами киці також 6 руденьких кошенят. Мама налила молоко в 10 тарілок. У 2 маленьких тарілочки і у скільки великих? 10 мінус 2 дорівнює 8 у 8 великих тарілочок. Кошенята знайшли 10 клубочків. 7 червоних клубочків і 10 мінус 7 дорівнює 3. І 3 жовтих клубочки. Наступне четверте завдання. Розклади число 10. 10 отримаємо, додавши 5 і 5. Також отримаємо 10, додавши 7 та 3. Щоб отримати 10, що треба додати до 6? Правильно, число 4. Для того, щоб отримати 10, до 2 ми додаємо 8. Щоб отримати 10, яке число додаємо до 9? Вірно, 1. І також, щоб отримати 10, до 3 додаємо 7. Дуже добре. Наступне п'яте завдання. Скільки предметів не вистачає, щоб у кожній колекції їх стало по 10? На першому малюночку бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 дзик. Скільки дзик ще потрібно додати до 6, щоб вийшло 10? Правильно, 4. На наступному малюночку бачимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 м'ячиків. Скільки ще м'ячиків не вистачає до 10? Правильно, 3. На наступному малюнку бачимо 5 сумочок. Скільки ще потрібно сумочок, щоб їх стало 10? Правильно, 5. І на останньому зображенні бачимо 2 ляльки. Скільки ще ляльок потрібно, щоб їх стало 10? Правильно, ще 8. Дуже добре. На домашнє завдання у робочому зошиті вам потрібно знайти сторіночку 36. І виконати перше та друге завдання, яке стосується складу числа 10. А я дякую вам за вашу наполегливу працю і прощаюся до наступних уроків. Па-па!